Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», у якій ми намагаємося зцілювати рани війни. Це розмови із учасниками бойових дій, з родинами, які втратили своїх синів, дочок, братів, чоловіків на війні. Ми також спілкуємося із капеланами, спілкуємося з волонтерами, з вимушено переселеними нашими співвітчизниками, які покинули свої рідні домівки через те, що там триває війна. Це прифронтова зона. Всі ці люди пережили гіркі часи сприйняття, усвідомлення того, що ми живемо в час повномасштабної війни. Але кожен досвід, розказаний у цій програмі, стає іноді отією лампочкою в кінці тунеля, отою зірочкою, яка показує тим, хто дивиться і слухає, шлях виходу із глухого кута. А глухих кутів у нашому житті в час повномасштабної війни доволі багато. Веде програму Галина Бабій, і я сьогодні вам представляю нашу гостю, людину, яка вже понад 15 років присвячує своє життя святій справі волонтерства. Світлана Волинець, голова правління благодійної організації «Центр міжнародних відносин». Пані Світлано, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Рада вас бачити. Ми теж вас вітаємо. Насправді, волонтери – це, от як нам здається, такі люди з крилами ангелів, які приходять на допомогу в потрібний час і рятують людей, котрі опиняються в скруті, котрі мають особливо якісь потреби. І в час війни це проявилося дуже і дуже гостро. Волонтерство як явище. Але 15 років вашої діяльності – це охоплення доволі великого періоду. Тож, коли ви почали ділитися своїми душевними силами, фізичними силами, задля того, аби допомагати іншим? Ну, ви знаєте, я себе раніше не вважала, а волонтером. Ми зареєструвалися у 2009 році. Перед цим я соціально допомагала в Міжнародному комітеті захисту прав людини і коли вже там все розпадалося, ми вирішили з чоловіком зареєструвати нашу організацію. І почали з дитячих будиночків. І от я пам'ятаю свою не першу зустріч, ми їздили по дитячим будинкам, ми якось поїхали в дитячий будинок, це було перед війною, якраз перед війною, перед 2014 роком, перед АТО, коли почалась війна. І одну дівчинку вернули, взяла одна пара, і ви її вернули. Повернули назад? Так, в дитячий будинок. Там дітей не було, були канікули, і її повернули. І директорка каже: будь ласка, Ланочка, зверніть на цю дівчинку увагу. Ми подивилися її карточку, просто якось, як дітям ми беремо, дітям допомагаємо там, і якщо після школи поступати, хто хоче вчитися. А ця дівчинка була особлива, вона була повна сирота, в неї не було ні тата, ні мами, і в неї на голові були такі якісь наростні. Ну, в карточці нічого не було не написано. І коли ми її взяли, почали обстежувати, то в неї не було черепної кістки. І нас це дуже вразило. А скільки років було? Їй тоді було 12 років. Вже підліток? 13-й рік. Вже підліток, 13-й рік, так. Ну, так як ми нічого не могли їй допомогти, бо в карточці нічого не написано, і вона, ми таких не мали повноважень, нам прийшлося її взяти під опіку. І повністю ми вже коли її обстежили, то лікарі побачили, що в неї дірка в голові. Це жах. А до того ніхто не звернув? А ніхто на це не звертав увагу. Я думаю, як же це суспільство? Вона ходила в школу, все. Вона спілкувалася з людьми. В неї були, потім ми знали, що в неї є родичі, із двоюродні сестри, там тітки її, все. Я поїхала до директора. І директор говорить, що да, це така дівчинка, мама лежала, її онкофора, батько був, чи то не батько, хто його знає, хто він був, він помер, а мама онкофора лежала 3 роки, а вона 7 років, там по людях то картоплю вибирала, то до школи дойде 4 кілометри, поки дойде, щоб тільки поїсти, вона не вміла не читати, ну, дівчинка Мауглі.
І нам чоловіком, я точно все залишила, всі свої справи, і я займалася цією дитиною. Ми вчились читати, ми вчились писати, її не сприймали однолітки. І тут почалась війна, це було дуже важко. Їй треба було робити таку операцію, бо в неї почали ноги боліти, вона почала бачити погано. Збирали гроші по всьому світу. І так із цієї дівчинки почалось волонтерство. Дівчинка вже ця доросла, їй 22 роки, вона живе з хлопчиком, вона інвалід, ми їй зробили інвалідність після операції, тому що операція йшла 6 чи 7 годин, і такі 4 професора були, ну, працювали на цю операцію. Це унікальний, просто унікальний случай. От, і що сталося, коли ми приїхали до директора, і кажу, чого ж у неї ця дірка в голові? А вони розказують, що сім'я вживала, і їй пробили голову, просто сімейних... вони пили, вони вживали, вони не просто, вони пили і пробили дитині голову, і нікому про це не сказали, щоб їх не посадили в тюрму. Насправді, це такі, знаєте, жахливі реалії нашого часу, які, здавалось би, мали десь там забутися вже в якомусь 19-му патріархальному столітті, але бачимо, що і зараз такі речі трапляються. Отже, ви, як волонтер, зосередили свою всю працю на допомозі дітям, я зрозуміла. Так, більше 10 років ми працюємо з цим дитячим будинком, ми допомагаємо. Де це дитячий будинок? В Броварському районі, до речі, от там в тій стороні стояли орки. От, і ми на другий день, коли вони вийшли оттуда, ми вже з чоловіком були там. Дитячим будинком нічого не сталося? А з дитячий будинок ми вивезли. Uh-huh. От, зараз він повний, зараз там 30 дітей. Але ми їм допомогли. А тоді, коли почалась війна, то дітей вивезли. Да, ми а куди ж ви їх вивезли? В Румунію. Вам вдалося їх врятувати, фактично. Ми знаємо, як Росія ставиться до наших дітей. Вони їх викрадають, потім їм промивають мізки, роблять їх вже абсолютно нездатними орієнтуватися в просторі і часі, і роблять їх просто своїми громадянами, перевертнями. Ми ж знаємо, скільки зараз цих кримінальних справ відкрито проти російської армії, яка викрадає наших дітей. Гаразд, потім ви дітей повернули? З Румунії. Недавно поїхала директор туди, і вона повинна вже привезти діток звідти. Ви ж кажете, що і зараз там діти є на повні? Да, дітей там 30 діток. Молодша група, середня група і старша група. Що це за діти? Діти з малозабезпечених сімей, діти, які втратили батьків. Такі случаї, що там тато загинув, мама запила, чи навпаки. Ну, різні соціальні діти. Таких дітей більше є, можемо говорити правду, так? Більше. Люди живуть в страху. За 3 роки втомилися від цієї війни. Це важко. Це важко. Хто разом з вами ділить тягар оцього от догляду за цими дітьми? Адже я так розумію, що дитячий будинок – це і державний, так? Так, да, державний. Але ви допомагаєте як волонтерська організація? Так, держава під час війни багато питань же не може. Дитина закінчується школа. Якщо в дитини є талант, то ми їй допомагаємо. Або ми веземо туди різні майстер-класи робимо. І різних меценатів, там, чи кришу допомогти перекрити, чи якийсь спортзал повладнати. Багато таких, це як в сім'ї. От ви живете в сім'ї, у вас щось десь не виходить. І так же і там, а там велика сім'я, і все щось потрібно. Десь якісь смаколиків не вистачає, там, чи ще щось, чи дітей навіть відвести на відпочинок. Це літом, ми цим літом не змогли дітей відвести на відпочинок, тому що всі спрямовані на наших військових, на наше ЗСУ, тому що ми всі мріємо про перемогу. Звичайно. І не вийшло, бо багато допомагаємо військовим. Ми з чоловіком, наша організація отримала і подяку від Кличка, і від багатьох батальйонів
і турнір. Я сама літала в Америку, і мої друзі, які тракісти, вони передавали і турнікети, і сонячні батареї, і каву, і шоколад. Дуже багато все, всього за 3 роки. Я навіть не можу перелічити одних турнікетів півмільйона, мабуть. Угу. До речі, перевезли. Про якість турнікетів дуже багато говориться, про те, що неякісні китайські не можна постачати фронт, що вони там просто шкодять. Мої друзі хороші. Мої друзі, Василь Шелест, він сам такий патріот України, тракіст, і він залучає хлопців своїх, і він дуже багато передає, дуже. І я пишаю, що є такі наші українці в Америці, які, у яких таке відкрите серце, і які так багато допомагають. Просто, ми ще повернемося. Василь, якщо мене чуєш, то я тобі скажу, може що бачити, дякую. Може я дякую. Я дякую тобі. Ти найкращий. Твої хлопці, Петро, Орлов і всі ті рядом, які біля тебе, молодці хлопці. До речі, разом знаєте, до перемоги. Особливість волонтерів, коли до нас приходять волонтери, вони ніколи не зосереджуються тільки на своїй діяльності. Вони обов'язково перераховують всіх своїх партнерів. І ще й завжди думають, господи, хоч би когось не забути. Треба згадати всіх, бо оце такий ланцюжок безперервний взаємодопомоги, коли він працює, то тоді обійти увагою не можна нікого. Треба всім подякувати. Я хочу ще подякувати моїй подрузі за те, що вони підписали рукавичку у Усика. От і не одну. І що з цією рукавичкою робити? Ну як? Ми повезли в Америку, і нам хлопці... Ви там зробили аукціон? Да, чи що? Ну, ви такий зіграли? Невеличкий, да, невеличкий аукціон, і ми не зібрали багато для от цей раз я летіла додому і передали і павербанки, і каву, і сонячні, і то, щоб теж батареї, то Олена і Андрій вам дуже вдячна. Це не скорена Україна, молодці. Вдячна Раїсі Шматко, вона теж з 14 року молодець, ми теж з нею співпрацюємо, коли ми їй щось допоможемо, коли вона нам щось допоможе. Ну і багато волонтерів ми видали на протязі року десь 500 чи 600 посвідчень нашої організації Центру міжнародних відносин, щоб люди працювали, щоб могли там через міст проїхати, чи ще десь, де коли ми спішимо, там їдеш кудись на склад, чи щось треба доставити, не пропускають. І ми видавали в таких, як сказати, умовах. Ну, як на фронті, в тилу працювали, як на фронті, то дуже вдячна цим людям, вони молодці, що вони не зупиняються. Оксана Безпала, у нас така є тилова кухня, та молодець, вона в якихось таких умовах працює, вона якась не... Ну, невтомна. Оксаночка, ти невтомна, якщо ти мене чуєш. І, насправді, молодці. Все це, що ви говорите, це дуже-дуже тішить, тому що це свідчить про зрілість нашого громадянського суспільства. Як би не було важко, люди організовуються, самоорганізовуються, і оця от політика тисячі рук костискань, та, коли від руки до руки, від серця до серця передається якась ідея, люди відгукуються, це вселяє віру в те, що ми не переможні, ми не здамося. А ще хочу сказати про одну Марію Ващенко. Вона якраз була в Германії, в Канаді, і вона знайшла таку програму фінансування фінансову. І ми в Броварському районі, люди, які розбомбили, як вийшли тільки орки, там розбомбили дома, з танків розстріляли, у них зовсім нічого, навіть стін не залишилося. Це в селах? Да, в селах. І ми приїхали туди. І допомагали цим людям на протязі півроку, давали їм карточки такі, от ця Марія, вона десь знайшла цю програму і дуже допомагає. І так радувалось серце, коли ми приїжджаємо, там вже стіни звели, там стиральну машинку купили. Ну, це так тішить, що ми могли як-то людям, то Марія, ти молодець, це не кожен може знайти таку таку потужну програму. Це супер, це просто суперово. Пані Світлана, але я от з вами говорю, у вас очі просто загоряються, коли ви розказуєте про своїх колег, які також волонтерством займаються. А скажіть мені, от щоб це робити, це повинно бути якесь домашнє виховання, спрямоване на те, щоб не бути байдужим до чужої біди? Чи це має бути якісь обставини, які отак от штовхають в оцю от сферу добра, щоб нею ділитися
із іншими. От щоб по собі це робити, скажіть. По собі, я скажу, потрібно мати чисте серце, чисту совість і велику-велику душу, якою ти обфачуєш свою Україну, любов'ю тим, що ти тут живеш. Я в багатьох країнах світу була, але у мене була, як сказати, змога поїхати в Америку. Я там робила для багато своїх друзів книжки, видавались на трьох мовах. І презентацію в Америці робили. І коли почалася повномасштабна війна, мене запросила подруга і в Англію, і в Америку, що ти сидиш і їдь. А як? Як я покину свою Україну, свою маму стареньку? Вона що кудись поїде? А як? А мої родичі? А мій племінник зараз на передовій, теж з першого дня. Як? Три рази контужений. Його от зараз прочитала, зайшла вчора статтю Куба. Позивний його. Uh-huh. І як це я? Я не можу. Я буду все робити, щоб ми дійшли до самого того дня, до вершини тої Божої, коли Господь протягне руку і скаже: я вас держав, я вас провів, ви молодці, ви змогли. І треба держатися за руку Бога і йти. І прийде це очищення, прийде ця перемога. І це омріяний день. І свята Божа любов, яка нас всіх очистить. Я теж в це вірю. Інакше я б теж не була тут. Але ми зробили свій вибір. Ми лишились на своїй землі. І мені здається, що ця земля одночасно і просила нас залишитись, так? Бо треба, щоб хтось залишився і очистив мене від цього от зла страшного. І водночас, можливо, дає вона нам і сили робити те, що ми робимо, кожен на своєму місці. Але я хочу повернутися ще до ваших дітей. Як ви знаєте, які в них потреби? Як ви спілкуєтеся з цими дітками, коли приїжджаєте в дитячий будинок? Як ви розумієте їх настрій? А ми спілкуємося з дітьми, ми п'ємо з ними чай. Дітям потрібна любов. Їм нічого не потрібно, ні цукерки, ні ті ми, що привозимо, смаколики. Їм потрібна любов, їм потрібне спілкування. Те, чого вони не можуть отримати від своїх близьких людей. І коли ми приїздимо туди, перш за все, це ми даруємо любов. Ми їх обнімаємо, цілуємо, плануємо, розмовляємо, рішаємо. От. Менша групка, вони більше такі їм іграшки, і теж вони саме до тебе біжать, обнімають тебе, люблять тебе, всі тебе називають мамою, татом. Це ти для них мамо й тато. А старші, вони вже розмишляють, як вони будуть жити, як вони підуть в життя, що вони будуть робити. І ми їм допомагаємо знайти той правильний шлях, не заблудитися в цьому житті. Як ви вважаєте, яким має бути майбутнє у цих наших дитячих будинків? Багато хто каже, що вони мають бути з часом реформовані, а діти мають знайти родини. Знаєте, перед війною була ж така, вроді писали законопроект, щоб розформувати всі дитячі. В Канаді ж нема дитячих будинків. Там нема не будинків. Всі старі, діти в родинах. Да, всі діти в родинах. І я думаю, що ми в нашій країні, в європейській країні, в нас повинно теж це бути, і діти не повинні бути в дитячих будинках, діти повинні бути в родинах. Угу. Дай Боже нам, щоб були державні програми, була підтримка для дітей. От ви кажете, молодші вони ще хочуть так, щоб їх пригріли, поцілували, а старші замислюються над тим, як вони будуть жити далі, як вони будуть здобувати якусь професію. І я не думаю, що ці діти мріють втекти з України чи кудись виїхати. Вони ж, напевно, все-таки, як і більшість із нас, вкорінені в свою землю. Так. Як ви відчуваєте? Так, вкорінені. Угу. Так. Я сподіваюся, що ваша організація допоможе їм зорієнтуватися в житті. До речі, як вас зараз чисельно збільшилось? Ви зараз кажете, ми з чоловіком. Так, в нас дуже багато, в нас велика організація. І яка програма нашої організації? От люди по всьому світу: Англія, Америка, Франція, центр міжнародних відносин. І вони, ми видаємо посвідчення. І закон нашої організації який? Ти на місці, де б ти не був, на якому краю світу, твори добро. Все. Не треба ніяких
партсобрання чи ще ж там вказівок. Вказівок. Працюй, як ота мурашечка. Як от картинку таку побачила, що сидить святий мурашечки. Він каже: дивлюсь, ні планьорок, ні звітів, а вони працюють. І так і волонтери. Для них ні планьорок, ні звіту, ні зверху те, що летить, а вони працюють. Не втомні працюють. Вспомнила один ще от такий случай у нас був. Коли ми прийшли в Броварський район, коли вийшли орки допомагати людям, там була одна сім'я Залісся, з села Залісся. І вони в їхній будинок приїхали до них син, теща, там родичі, всі заховалися, як перед, ну, як почалась війна. А туди якраз прийшли. І вони зайшли туди і кажуть: у вас залишилось 15 хвилин, що ви зібрались і покинули звільнили. Цей будинок, звільнили будинок. В першій машині їхала сім'я, вони собачники, в них собаки, теща, чоловік і жінка. Ззаді їхали діти їхні, а третя машина свати. І вони послали їх на заміновану дорогу. І в першій машині теща загинула, собаки загинули. Чоловіку роздробило ногу, і по сьогоднішній день йому роблять операції. Він ще додому в хату свою не зайшов. Це я говорю про статистику, не про те, що... А в неї витікло вогне. Ну, якби ви бачили позитив цих людей, ми їм допомагали фінансово на операції, ми накопили спонсорів, тому що це робота... Це робота волонтерів. Все, весь час знаходить десь спонсорів. Так. От. І доносить до людей, що це треба допомогти. Ми по сьогоднішній день допомагаємо людям, цим людям, тому що вони, ну, стільки операцій. І це шпиталь. У нас команда, от, яка їздить в шпиталь, яка підтримує і концертами, і якимись смаколиками, і теж любов'ю, і своєю увагою наших хлопців. То роботи наших, дуже багато. Про наших хлопців ми маємо ще трохи часу. Від дітей перейдемо все-таки до військових підрозділів. Угу. Я так зрозуміла, ви сказали, і тепловізори возили, і ще там щось возили з Америки. Так, це все мої друзі, от... вони присилали з Америки, мої друзі. Це тобто, мої друзі, які перейшли... купляли за свої гроші. А як з'явилися, окрім дітей, ще і військові підрозділи у вашій діяльності? А як же? Ну, почалась війна. Ми всі сконцентрувались на війні. Нам же, ми повинні, це в нас перве завдання бути разом в єдності. В єдності наша сила. І як ми, би це банально ми, да. не звучало. І тут уже тут, всі відпадають питання. Тут дзвонять і говорять, там треба те, оттуда дзвонять, треба те. І... Ти весь час в цьому знаходишся і весь час це робиш. Тобто від вас хоча хтось це, і на фронт їздить? Ну так, да, як же. От ми з Шматко спілкуємося, вона, да, і з Анатолієм Гнатюком от ми їздимо з концертами і теж збираємо. Анатолій Гнатюк, нагадаю, да. нашим слухачам, відомий актор театру і кіно. Тож він також є одним із активних волонтерів. Так. Да. І в мене от, на початку весни у нас наш автомобіль, він за 2 роки видохся. Я сіла на телефон і обзваню, де знайти машину, на чому, мені ж треба. І склад той, що ми були на той складу, він завалився. І це все, думаю, що я буду робити? Я обзвоню. І знайшовся такий один чоловік, це... Юрій Довгаленко, от з Сокорків, поважаємо, поважна особа, його син теж служить, і він нам і дав машину. Ціле літо ми їздили на його машині, поки наша ремонтувалась. І дав нам склад. І дітки ми могли підтримувати і дитячий будинок, і відправляти. Ми співпрацюємо з дівчатами з Пенсильванії, які вони самі не українки, які знаходять меценати, роблять ці пайки, підтримують нашого производителя українського.
і багато-багато роботи роблять. Просто, ну, дивовижні. Ця війна нас познайомила з дивовижними людьми, з якими ми співпрацюємо. Це... Як ми відкрили один одного для себе. Ми відкрили один одного. Попри цю трагедію війни, вона стала оцим каталізатором, що люди добрі побачили таких самих людей навколо себе і змогли сплести оцю мережу доброти, як ви кажете, і в ній працювати. А ви мені скажіть тепер особисто про себе, тому що я так розумію, що діяльність ваша дуже багатогранна, і це і військові, і діти, і люди, які втратили житло. От коли ви відпочиваєте особисто ви? А ви знаєте, я як відпочиваю? Моє життя, оце в цьому є моє життя. І коли я нічого не роблю, я страдаю. Я не можу. Мені треба весь час бути в якомусь русі. У мене енергія 24 години на сутки. Коли кажуть, що вигорають волонтери, це не про тих, хто знаходить у праці ще й підзарядку. Це не про нас. Це не про нас. Коли тобі хтось говорить дякую, або просто людина від цього щаслива, що ми їм допомогли в цьому ж Броварському районі, коли ми підтримували людей. Люди плакали, цілували нам, цілували нас, плакали. Вони для них це було такі. Це дорогоцінний дар від Бога. І я не знаю, це і адреналін, це нічим неможливо замінити. От в цьому. І коли я нічого не... Мені весь час потрібно щось робити. І я весь час благодарю Бога. Я кажу: Господі, дякую тобі, що ти мені даєш сили, що я ходжу своїми ногами, що я можу обняти, що я можу щось подарувати. І для цього не потрібно бути багатою людиною, щоб щось робити для людей. Ти просто май добре серце, і ти можеш поділитися тою посмішкою, взяти за руку і тим куском хліба. Всім ти можеш поділитися, що в тебе є. Тому що війна показала, що наше життя – це мить. Сьогодні є, завтра його нема. І ти не знаєш, що буде завтра. І все матеріальне також не має значення. Сьогодні воно є, завтра його може не бути. А от душа, якщо її поділити, знаєте, на такі невеличкі сегменти добра і роздати всім, хто потребує цього добра, це воно відгукується. Скільки друзів ви знайшли завдяки своєму волонтерству? Скільки любові вам подаровано тими ж дітьми, яких ви підтримуєте? Ну і скільки любові ви подарували? Мені здається, що це найголовніше відкриття нашого часу. Але найважливіше, що ви сказали, що... От наша головна мета – дожити до того дня, коли Господь Бог скаже, от я ввів вас за руку і таки вивів на цю вершину цієї мрійної перемоги. Так. І тут значна, дуже значна частка успіху нашого українського, а він неодмінно буде, належить волонтерам, людьми з великими серцями, людьми, які знаходять у діленні всім, чим мають, для себе задоволення і відраду для душі. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я вам дякую, що ви так щиро поділилися своїми спогадами, враженнями, розповідями про свою роботу. Багатьох людей я не назвала. Мене багато цих людей, яких за цей час я і дякую Рихлюкам з Америки. Вони перші, коли почалась війна, вони фінансово підтримали. Там треба було генератори, і холодно було, і світло пропадало. І дякую Руденкам, пастору церкви, добра звістка. Це чудова сім'я, які багато роблять, вони такі невтомні. І дуже багатьом, кого не назвала, то, вибачте, мало часу в цій передачі, то я б усіх перечислила. І усіх би обняла. Це неймовірні люди. Хочу подякувати і Тонечці Медведєвій, яка мені Бог послав цю людину. Це людина від Бога, яка творить добро. Людина, яка творить добро. Добро притягує добро, і волонтери за таким принципом якраз і працюють. Як і наша сьогоднішня гостя Світлана Волонець, голова правління благодійної організації «Центр міжнародних відносин». Нехай Господь Бог допомагає вам у всіх ваших справах. Да, дякую. Амінь. І вам. Хай Господь допомагає. Добру розмову провадила Галина Бабій. Там пикала, микала, ви повирізайте. Та все добре, ніхто нічого...